сім'я. Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Здорова сім'я». Гарний зір – одна з найважливіших функцій людського організму, що дозволяє людині бути повноцінною. З народження ми починаємо пізнавати світ. Величезну роль в цьому процесі відіграють органи почуттів. Саме зір допомагає нам отримати більше половини всієї інформації про навколишній світ. Природа подарувала людині досконалий механізм зору, але людський організм не може швидко реагувати на стрімкі темпи змін у нашому способі життя. З ранніх років на зір спрямовується величезне навантаження, яке попередні покоління навіть не могли собі уявити. Комп'ютери і телевізор, постійне перебування в приміщеннях з лампами штучного світла, усе частіше малорухливий спосіб життя та багато-багато інших факторів призводять до порушень зору самого дитинства, на жаль. У Європі на батьків, які дозволяють дітям до 3 років бавитися в ігри на телефоні, ви не повірите, чекає штраф. На наших батьків чекає лише здивування, коли у першокласника виявляють короткозорість. Як не допустити погіршення зору в дитини та вчасно зреагувати, якщо проблема вже виникла? Про особливості зору дітей та відповідальність батьків за короткозоре майбутнє їхніх дітей я говорила з дитячим офтальмологом Коломийської дитячої поліклініки Наталією Рудницькою. Коли перевіряти зір дитині? Отже, народилося дитятко. Батьків можна привітати з подарунком долі. Але цей подарунок долі вимагає від нас спільної праці, батьків і медиків. Дитинка першого року життя дуже інтенсивно росте. Ніколи більше в житті вона не буде рости так швидко. За перший рік життя вона прибавляє в рості 25 сантиметрів. Отже, сильно збільшується голівка і очні яблука. Отже, очка дуже змінюються. Яке ж запитання найперше батьки повинні поставити собі? Це чи зряча дитина? Про це можна довідатися, в принципі, зразу після народження дитини. Але раціонально прийти в поліклініку, в очний кабінет і показати дитину дитячому офтальмологові у віці 1 місяць. В цьому віці офтальмолог може помітити, що в дитинки є косина. Чи варто цього лякатися? Ми кажемо, що до 3-місячного віку ми пробачаємо дітям цю косину. Ми сподіваємося, що з часом вона зможе змінитися і очі стануть в правильне положення. Але в деяких випадках ця рання косина у діток може бути ознакою порушень діяльності нервової системи. І в таких випадках дитячий офтальмолог підказує батькам, що треба негайно показати дитину неврологу дитячому. Якщо неврологи вважають за необхідне надати якусь медичну допомогу дитині, то це найраціональніше робити в ранньому дитячому віці, тобто вже навіть з 1-місячного віку. Дитячі офтальмологи хочуть також бачити дитину в віці 3 місяці. В цей період ми вже можемо сказати приблизно перспективу на зір у дитини. Тобто, чи не успадкувала дитина якихось станів, які пов'язані з далекозорістю, чи з короткозорістю, чи з астигматизмом. Це, звичайно, тільки прогноз. І в 3-місячному віці цей огляд не є обов'язковим, він просто є раціональним. Але дуже важливо показати дитину у віці 9 місяців. Саме в цей час очні яблучка дитини сильно змінюються, вони збільшуються в розмірах. І якщо навіть є такий стан, коли в дитини є висока далекозорість, можливо, початки косини, то це передбачає проведення атропінізації і підбору окулярів дитині уже з 9-місячного віку. І якщо така дитинка отримує таку допомогу у 9-місячному віці, звичайна річ, ми можемо сподіватися в цієї дитини на добрі зорові функції.
Варто також контролювати зір у віці 1 рік і до 3-річного віку кожних півроку. Ну і відповідно вже після 3, коли ми можемо перевірити зір дитині по таблиці і сказати батькам, скільки відсотків бачить кожне очко, це вже є таким стартовим моментом для того, щоб ми вже могли зберігати те, що в нас є, в доброму стані. В яких випадках обов'язково проводити діагностику зору дитини? Звичайна річ, в першу чергу, це є травма ока у дитини. На другому місці таке поняття існує, як симптом червоного рефлексу у дитини. Я зараз розповім про нього. І третє – це потреба в окулярах. У цих трьох моментах обов'язкова діагностика зору у дитини. Отже, травма ока. Якщо стається травма ока у дитини, вважається, що необхідний огляд офтальмолога обов'язково в межах 24 годин від моменту травми. Якщо батьки передбачають, що травма ця серйозна і значна, вони теж повинні надати дитині першу допомогу. І ця допомога полягає в тому, щоб при можливості, я сподіваюся, що в ваших аптечках сімейних є краплі очні, ну, скажімо, розчин лівоміцетину, 0,25% розчин, і ви дитині закрапаєте в око 1-2 крапельки цього розчину, антибіотика, і накладете дитині пов'язку на обидва ока звичайним бинтом. Робиться це для того, щоб за час транспортування не погіршився стан травмованого ока. Адже забинтувавши очка обидва, вони перестають рухатися, а отже менше шансів, що ця травма приведе до гіршого стану при транспортуванні. Наступний момент – це симптом червоного рефлексу. Кожен з нас бачив фотографії, на яких зіниці обидвох очей яскраво червоні. Звичайно, спеціальними методами цей ефект можна усунути, але для батьків важливо мати таку фотографію дитини. Тому що іноді можна помітити, що одна зіниця червона, а друга сіра або біла. Якщо батьки помічають такий ефект на фотографії у своєї дитинки, це є підставою для негайного звернення до дитячого офтальмолога. Тому що в таких випадках можна сподіватися у дитини вродженої катаракти чи інших проблем очного дна цього ока, в якого видно сірий рефлекс. А я казала? Ну і звичайна річ, потреба в окулярах. Якщо батьки вже знають про те, що дитина потребує окулярів, то обов'язково цю діагностику зору треба періодично проводити. Треба ретельно змінювати окуляри, тому що під час росту ока змінюється будова. І окуляри теж треба змінювати. В деяких випадках їх треба посилювати, лінзи, а в деяких, навпаки, ми плавно їх зменшуємо. Для того, щоб невідповідна лінза не принесла шкоди дитині. Щоб зберегти зір здоровим, яких необхідно дотримуватися основних правил? Ну, найперше, звичайна річ – це є здоровий спосіб життя. Для дитини важливо, дуже важливо, дотримуватися 8-годинного сну. Так. Все-таки діток треба намагатися вкладати спати в 9-й годині вечора. І тоді кровообіг в оці повністю відновлюється за час сну у дитини. Це сприяє розвиткові доброго зору у дитини. Крім того, ми рекомендуємо дотримуватися так званої гігієни зору. Що вона собою передбачає? Це найперше – не нахилятися близько до тексту, коли дитина читає, пише чи малює. А я казала? Відстань до тексту повинна бути 30 сантиметрів. Бажано, щоб книжка чи мала певний кут нахилу, який допомагає краще бачити. Дитина повинна сидіти за столом прямо, спинка повинна бути не зігнута.
І завжди контролювати відстань від очей до тексту, я завжди рекомендую це робити рукою дитини. Дитина піднімає ручку, кладе собі її на скроню, і з оцієї відстані дитина повинна читати і писати, і не нахилятися ближче. Чуєте, діти? Тому що, якщо відстань зменшується, це може приводити, по-перше, до порушення постави у дитини, що теж є дуже небезпечним. І, по-друге, ми вимагаємо короткої фокусної відстані, і це теж створює передумови для розвитку короткозорості. Важливо також є меблі, за якими дитина виконує зорову роботу. Тобто це повинен бути столик чи парта, яка відповідає ростові дитини, розмірам її тіла, для того, щоб вона не змушена була ні сильно нагинатися, ні навпаки дотягуватися до тексту. Ну і важливе, звичайно, адекватне освітлення робочого місця. Читання при поганому освітленні псує зір? Безумовно. Для того, щоб зберегти зір дитини, раціонально освітлення робочого місця проводити з лівої сторони настольною лампою. Освітлення повинно бути адекватне, якщо дитина виконує завдання у вечірній час. Але найкраще, якщо дитина виконує домашнє завдання все-таки при денному світлі. А я казала? Навіть в цьому випадку стіл робочий варто розміщувати таким чином, щоб денне світло з вікна падало на стіл з лівого боку. Занадто багато читати, шкідливо для очей. Взагалі-то занадто багато не буває. І мені знайомі люди, які в свій час перечитали цілу бібліотеку, і зір у них не зіпсувався. Можливо, що дитина неправильно читає, тобто нахиляється, згинає спинку, в лежачому положенні, накривається ковдрою, коли ховається від батьків, допустимо, з книгою, яка вже батькам надоїла. Це тільки ці моменти можуть зашкодити дитині. Читати треба багато, тому що це дає розвиток дитині і дає їй ерудицію. Зір псується, якщо перебувати занадто близько до екрану телевізора? Безумовно. Зір псується, якщо перебувати занадто близько біля екрана телевізора. Чуєте, діти? Це можна зрозуміти з такого простого прикладу. Якщо ви берете якийсь предмет і повільно наближаєте його до своїх очей, то сторонні люди, які за вами спостерігають, можуть помітити, що очі сходяться до середини. І так само, якщо екран дуже близько, очі якби змушені працювати в різних осях, тобто в сторону розбіжної косоокості. Тому наближати не варто. Є оптимальна відстань від екрану телевізора, це 5 метрів, які дозволяють з найменшою шкодою перегляд телепередач. Читання в руховому автомобілі псує очі? Псує очі, оскільки в даному випадку ми задіюємо такий механізм роботи ока, як акомодацію. Акомодація – це явище, яке передбачає добрий зір людини на різних відстанях. А оскільки в рухомому автомобілі текст постійно то наближається, то віддаляється від очей, постійно працюють акомодативні м'язи. І безумовно вони втомлюються. Так. Коли вони втомлюються, це може сприяти розвитку спазму м'язів акомодативних. І це передує розвитку робочої короткозорості. Що корисно їсти для зміцнення зору? Загально признаними продуктами, які є корисні для зорових функцій, це є часник, чорниці, морква. Моркву обов'язково треба вживати разом із жирами. Чуєш, кохана? Олія, масло. Оскільки в моркві є жиророзчинний вітамін А. І засвоюється він тільки в присутності жиру. А також дуже корисними є домашній сир, родзинки, горіхи. Дякую. Ці продукти мають той комплекс мікроелементів, який є дуже необхідним для правильного обміну речовин в оці дитини. На що батьки повинні звернути увагу в першу чергу? В першу чергу батьки повинні звернути увагу, якщо дитина починає примружуватися.
І відбувається це найчастіше тоді, коли дитина заходить в нове приміщення. От зайшла вона в нову кімнату, і раптом вона зробила такий легкий рух повіками, ніби вона злегка примружилася, і тут же очі знову відкриті широко. Це вже перша ознака того, що в дитини або вже є знижений зір, або він уже знижується. І це теж вартує до того, щоб відвідати офтальмолога. Крім того, я вже казала вам, не забувати про ефект сірого рефлексу. Якщо таке з'являється, це може з'являтися не тільки в новонародженої дитини, це може з'являтися і в діток старших. Траплялися випадки, коли дитина перенесла травму ока, про яку не запідозрила. Тобто вона діткнула очко якоюсь рослинкою гострою. Травма була глибокою, але вона нічого батькам не сказала. І після того у дитини виникла травматична катаракта. Отже, таке буває, що в таких випадках дитини обов'язково при фотографії такій теж буде один рефлекс зіниці червоний, а другий сірий. Тому на це теж варто звертати увагу. Дуже варто звертати увагу, якщо дитина часто кліпає. Тобто це, коли це виходить за межі звичайного. В цьому випадку теж варто показатися до офтальмолога. Але в більшості випадків кліпання не пов'язане з офтальмологічними причинами. Воно пов'язане найчастіше буває з функціональними розладами діяльності нервової системи. Але для того, щоб допомогти дитині, дати їй можливість заспокоїти нервову систему, ви мусите мати висновок офтальмолога про те, що очної проблеми тут немає. Тому на це теж обов'язково звернути увагу. І ще принагідно хочу сказати, що дуже важливо звертати увагу на поставу дитини. Якщо ви бачите, що дитина схиляється, якщо ви бачите, що ваша дитина роздягнулася, опустила ручки, а ви в спину глянули на неї, і бачите два трикутники світла між тулубом і рукою, ці два трикутники світла повинні бути однаковими за розміром. Якщо ви помічаєте, що один з них більший, а другий менший, можна запідозрити розвиток сколіозу у дитини, тобто викривлення хребта. І мушу вам сказати, що в більшості випадків сколіотичні деформації хребта йдуть в парі із зниженням гостроти зору. Тому якщо ми виявляємо в дитини знижений зір, завжди рекомендуємо показати дитину ортопедові. І відповідно, якщо батьки запідозрили, що в дитини постава неправильна, варто перевірити в офтальмолога дитину, бо тут може бути зниження зору. Який час дитина може проводити за телевізором? Комп'ютером, планшетом і телефоном. Ну, почнемо з телефона. Телефон взагалі існує для того, щоб дитина могла зателефонувати мамі і попередити її про те, що вона запізнюється і не прийде вчасно додому. Так. Він не існує навіть для спілкування, і вже не кажучи про те, щоб грати ігри на телефоні. Це найбільш шкідливий предмет для дитини в плані зниження зору, оскільки екран дуже маленький і об'єкти на екрані рухомі, швидкість руху дуже велика, вона ставить дуже великі вимоги до і зору, і нервової системи дитини. Чуєте, діти? Тому планшет, відповідно, теж екран невеликий і теж ігри на ньому не можуть принести користі дитини. Максимум, що можна дитині дозволити, це 10-15 хвилин. Комп'ютер. Чуєш, кохана? Вчені вже давно намагалися дослідити, яким же чином впливає комп'ютер на здоров'я дитини. І коли вони провели серію дослідів, то прийшли до висновку, що навіть у дорослої людини вже через 15 хвилин роботи за комп'ютером починаються перші збої діяльності нервової системи. Тобто людина починає робити помилки. Це в дорослих. Звичайна річ, що ще доволі оптимальні умови для роботи за комп'ютером – це 25 хвилин для учня 9 класу. Далі повинна бути перерва. Перерва полягає в тому, щоб в найкращому випадку дитина вийшла з приміщення, де знаходиться комп'ютер. Чуєте, діти? В іншому разі можна підійти до вікна, подивитися на найбільш віддалений предмет, скажімо, дерево віддалене, на горизонт, і хоча б 5 хвилин
подивитися вдалину, оскільки в цьому випадку починають більше працювати м'язи, які працюють при погляді вдаль. І, відповідно, відпочивають м'язи ока, які задіяні при роботі зорові зблизька. Крім того, ми повинні пам'ятати, що досліджено було вченими, що по ходу мишки, тобто по кровоносних судинах правої руки, можливе утворення тромбів. І траплялися випадки, коли таке було навіть і в діток. Тому, звичайна річ, бажано пам'ятати про той відпочинок і дозувати перебування дитини біля комп'ютера. Телевізор – одна передача з відстані 5 метрів, сидячи, а не лежачи. Перерва – і можна дозволити ще одну передачу, якщо це, скажімо, канікулярний період. А решта, я думаю, варто заповнювати рухливими іграми, читанням книг. З якого віку дітям допускається користуватися гаджетами? Я хотіла би батьків дуже попросити. До тих пір, поки дитина сама не почне у вас просити цього, не знайомте її з цими благами цивілізації. Вона просто не повинна знати про їх існування. Чим довше ви не будете давати дітям в руки свій мобільний телефон, планшет, садити їх біля ноутбука, тим більше шансів, що вони збережуть свій зір на довший час. Звичайна річ, більш ніж 90% захворювань, а також і проблем зору є генетично успадкованими. Але будь-який ген, який ми з вами успадкували, може проявити себе проблемою, захворюванням в певних умовах життя і не проявити себе інших умовах життя. Тому ми з вами повинні створювати ті позитивні умови, які дадуть можливість поганим генам вашої дитини не проявляти себе. Так, так. Звичайна річ, треба не забувати і таке, що мобільні телефони, які є в руках батьків, вони далеко не завжди є чистими. На них завжди є якісь мікроорганізми. На них часто густо бувають яйця, глист. І дитина починає плакати маленька, а ми хочемо забавити. І даємо в руки телефон. А дитина що робить? Все пробує на зуб. І тягне в рот. І ми після цього можемо мати проблеми зовсім іншого плану, не пов'язаного із зором. А я казала? Тому я вважаю, що варто дітей обмежувати в цих речах, так. Не знайомити їх з цим до тих пір, поки це вже не стане необхідністю. Які вправи для очей діти можуть робити вдома? Найперше варто сказати спочатку про пальмінг. Це є не вправа, це є теж відпочинок для очей. Виконується він таким чином. Дитина долонькою накриває очко одне і друге, а пальчики схрещує на чолі, отак, як я показую. І намагається закрити повіки. При закритих повіках вона робить такий рух, ніби вона хоче відкрити ці очка, насправді не піднімаючи повік. В неї повинно з'явитися перед її зором чорний колір, чорний бархатний колір. І їй треба подивитися в цю чорноту 5 хвилин. Це дуже добре дає відновлення кровообігу в оці і відпочинок для дитини. Крім того, можна виконувати рухові вправи. Скажімо, малювати вісімки очима, робити рухи по діагоналі з одного боку в другий, вертикальні рухи, горизонтальні рухи. І крім того, я завжди кажу, добре ні в чому не перегинати палицю і дотримуватися золотої середини. Тобто, якщо дитина навіть робить ці вправи, достатньо зробити їх по 5 разів і досить. Не треба дитину втомлювати цим, бо надмірна така гімнастика, вона теж приводить до втоми. Коли звертатися до офтальмолога при появі косини у дитини? При появі косини у дитини, якщо батьки це помітили, треба на другий день прийти до офтальмолога. Чому? В першу чергу треба визначитися з трьома питаннями. Яка причина косини у дитини? Чи це є той стан, коли ще можна очікувати, що дитинка переросте це? Чи це той стан, коли дитині треба буде у віці до 1 року одягати окуляри? Чи це той стан, коли неврологи повинні зайнятися лікуванням дитини? І ще одна причина може бути –
проблеми, які можуть з'явитися на очному дні у дитини. Для того, щоб дати відповідь собі на ці запитання, офтальмолог мусить провести поглиблене обстеження дитини і дати батькам цю відповідь. Чим скоріше ми займемося косоокістю, тим більше шансів на успіх у дитини. Побажання! Щиро бажаю батькам мати завжди час подивитися в очі своїй дитині. Дякую. І почути її. Так, так, так. Час і можливість. І щиро бажаю дітям. Дякую. Щоб в них було таке бажання подивитися в очі своїй мамі, татові, поспілкуватися з ними. І всі проблеми, які з'являються в житті дитини, вирішувати в першу чергу з мамою і татом. Дякую. З вами була я, Наталія Володимирівна Рудницька, дитячий офтальмолог Коломийської дитячої лікарні. Дякую за увагу. Здорова сім'я! Як би там не було, але будь-яку хворобу легше попередити, ніж потім лікувати її наслідки. Тому зір малюка потрібно берегти, виконуючи загальні рекомендації дитячих офтальмологів. І не пропускати відвідин офтальмологічного кабінету. А при найменших підозрах на проблеми із зором дитини відразу вести його на перевірку. Нехай оченята ваших дітей завжди сяють від щастя. До нових зустрічей. Ви дивились програму «Здорова сім'я» і я, її ведуча Оксана Грищук. Здоров'ячка вам!